наші люди всюди, Україна там, і сподіваємось, що колись після війни вже можна буде розповідати більше про це деталей. Система дніпровського водопостачання відсутня взагалі. Чи готуються окупанти тікати? Однозначно, вони на старті. Пане Вікторе, я вас вітаю в нашій студії. Вітаю. Сьогодні будемо говорити про те, як живе Бордянський район. І, власне, хочеться розпочати з того, що ви особисто прожили, скажімо так, час в окупації. Згадайте, будь ласка, ті дні. Це було майже 2 місяці в окупації. Звісно, перші дні, коли почалася війна 24 лютого, яке до сьогодні не завершилося, перші дні це був глибокий шок і абсолютне непорозуміння, що ми будемо робити завтра, як будемо жити і взагалі, як це буде все відбуватися, коли ми спостерігали, як російські окупанти заходять просто маршем через територію України. І вже 26-27 лютого Бердянський район побачив перші колони рашистів, які, відповідно, кружляли, абсолютно дезорієнтовані, абсолютно не розуміючи, де вони знаходяться. І вже сьогодні, розуміючи ту ситуацію, згадуючи ті часи, я розумію, що налякане було і населення місцеве, і не менш наляканими були росіяни, бо вони абсолютно не розуміли, де вони, що на них чекає, як їх зустрінуть. І більше того, місцеве населення з перших хвилин, з перших годин почало чинити опір. І на нього точно не очікували окупанти, бо майже місяць після окупації, після початку окупації в Бердянську, кожного дня виходив Майдан, допоки не був він фізично розігнаний і допоки не були поодиночно заарештовані, затримані незаконно ті, хто були лідерами Майдану. І росіяни зрозуміли, що коли затримали одного лідера, то з'являється наступний, з'являється інший. І для них це був взагалі шок, що є така організація населення, співорганізація населення, яка не має керівництва, яка не має фінансування. Виїжджав я з родиною 21 квітня, то, відповідно, на той момент вже почалися і репресії, і небезпека, і я вже ходив по місту з іншим телефоном, з яким можна було ходити по місту, бо почалися патрулі, безкінечні перевірки. І вже, як виявилося, потім вже тут в Запоріжжі, через місяць-півтора, я зрозумів, стало мені відомо, що коли я виїхав, мене вже шукали, але не могли знайти, бо не було в них правильних моїх координатів. І вже після мого виїзду з окупації, це були неодноразові шмони, незаконні обшуки житла, винесення майна і візити ФСБшників з розшуками мене, членів моєї родини. І я пишаюсь тим, що знаходжуся в розшуку в ФСБ, в окупантів. І ми в них в номіналі велика сімейка укронацистів. Так що, да, там такі категорії, там такі стандарти. Ну і загалом окупація запам'яталася ще тим, що гуманітарна криза почалася дуже швидко, дуже стрімко. Закінчилися продукти, закінчилося пальне. Літр бензину або дизельного палива 100-120 гривень. Це було абсолютно нормально. Люди купували, заправляли машини за таку вартість. І ми з березня почали зустрічати Маріуполь, почали зустрічати людей з Донеччини, які виїхали з розбитих населених пунктів. І останнє, що було в Бердянську, місцеве населення погодилося з тим, що останнє віддали саме маріупольцям. Бердянськ перетворився на єдиний такий організм патріотизму, волонтерства, поки була можливість. Потім вже окупанти зрозуміли, що так просто не закінчиться наше волонтерство, наш патріотизм, і почали фізично заарештовувати, фізично блокувати центри волонтерські тощо. Тому більшість людей покинула. А що змінилося зараз уже з огляду на те, що ви знаходитеся в Запоріжжі, але Бердянськ залишається тимчасово окупованим вже понад рік? Як змінилася ситуація? Чи маєте зв'язок з місцевими? Що розповідають? Зв'язок з окупованою територією – це є великою проблемою. Причини дві. Перша – це те, що з ним постійні перебої там, з інтернетом, мобільного зв'язку взагалі немає, українського вже давно. Інтернет там через день чи через раз, як то кажуть, вкрай низької поганої якості, він моніториться. Тобто люди дуже турбуються щодо інформації, якою діляться через інтернет. І друга проблема – це те, що люди дуже бояться з окупованої території про щось розповідати, ділитися правдою, але ми намагаємося налаштовувати такі канали зв'язку,
щоб можна було більш-менш безперешкодно і інструктуємо, як безпечно ділитися інформацією. Тому зв'язок проблемний, але є. І що за цей рік змінилося? Змінилося все тільки в гіршу сторону. Гуманітарна криза поглибилася. Репресії практично стосуються вже кожної родини, кожного помешкання, кожної оселі. Вже по два чи по три рази в певних гаражних кооперативах проведені обшуки незаконні, вирізані ворота, там проведені ці шмони. Тисячі людей пройшло через підвал, так званий, через незаконне затримання на 77-й колонії колишній або в ізоляторі тимчасового тримання в поліції. І неймовірна кількість людей є, доля яких невідома взагалі, бо вони або незаконно затримані, або зникли безвісти. І ми намагаємося працювати в тому напрямку, в тому числі щодо звільнення полонених, щодо з'ясування їхньої долі, як в них взагалі, чи вони живі, чи ні. Але це проблема, бо практично з полону, звідти, з незаконного утримання, інформація відсутня. Ви зазначаєте, що на початку був шалений спротив. Як зараз? Чи вдається людям чинити спротив, чи, можливо, діє партизанський рух? Спротив від місцевих публічний відсутній, і це дуже правильно. Є така думка в багатьох, що підтримує Україну в окупованій території десь на рівні 15% населення. Але це не є правдою, тому що спротив є тихим. Це підтверджує той факт, що окупанти дуже стурбовані, що люди мало отримують паспорти. Не хоче все населення, як виявилося, отримувати російські паспорти. Мало людей отримує чи перереєстровує транспорт на номери окупантські. Не така вже велика кількість вишикувалася в черги за виплатами, за пенсіями. Тобто подачки теж не сильно хочуть брати. Репресії, постійний страх – це те, що супроводжує кожного мешканця, який не підтримує, прямо відкрито не підтримує окупантів. А ті, хто підтримують, вони переважно сьогодні теж знаходяться в страху, причому вже багато часу вони теж бояться, бо вони розуміють, що вони не в безпеці, незважаючи на те, що вони стали такими там орківськими якимись прихвостнями. Вони не в безпеці, вони бояться вже української влади, вірніше, ще бояться української влади і вже бояться окупантів. І таке є, бо на підвал потрапляють не тільки проукраїнські, на підвал потрапляють і ті, хто підтримав окупантів, в тому числі. І є проблема, звичайно, те, що вони ховаються дуже багато в полях, по селах. Вони намагаються якомога подалі від людей вивантажуватись залізницею і розташовувати все ці БК і таке інше. Якомога подалі від людей, бо вони бояться. Це більш важко дістати до них, але тим не менш прилітає всюди. Прилітає всюди, наші люди всюди, Україна там, і сподіваємося, що колись після війни вже можна буде розповідати більше про це детали, і не тільки про це. Хочеться, щоб колись згадали про тих героїв, які тихо, зараз про них ніхто не знає, які тихо допомагають деокупації, знаходячись в окупації. Місцеві мають на сьогодні змогу якимось чином виїжджати? Загалом є два шляхи. Це через Крим і через вздовж узбережжя, через Новоазовськ, Маріуполь, Ростов, Таганрог, десь так. По-перше, це дуже довго і дуже дорого. Це 5 тисяч кілометрів треба доїхати до Європи, до Польщі, плюс-мінус. І по-друге, це жорстка фільтрація, тобто ніхто не знає, які будуть претензії до тієї людини, яка виїжджає. І щодо чого? Це відновлення видалених переписок, відновлення в аккаунтах, там видалених всіляких підписок на канали. Тобто всі розуміють, що перевіряють дуже ретельно, і можна натрапити на таку несподіванку, що залишитися там, і доля тієї людини – це абсолютний рандом, що може бути з цією людиною. Тобто люди бояться виїжджати, в тому числі через жорстку фільтрацію. А так перевізники анонсують, запропонують такі послуги. Це плюс-мінус від 300 до 700 доларів за одне місце. В транспорті вони беруть пасажирів, везуть в Європу. Не так часто, як хотілося б, але змога теоретично виїхати є.
І є такі люди, які курсують в один і в інший бік, але їх одиниці, тобто організовано евакуюватися не вийде в будь-якому випадку. Це неможливо просто фізично. А чи є примусове насильницьке вивезення місцевих саме окупантами? Можливо, окупанти насильницько вивозять дітей? Можливо, певну категорію населення на тимчасово окуповані інші території або навіть на територію Російської Федерації? Є такі випадки, ну, поодинокі випадки, коли людей примусово, демонстративно, нібито виганяють за межі, за їхніми стандартами області, за межі окупованої області. Не тільки з Бердянщини, не тільки з Бердянського району, з Бердянська, а загалом з окупованої території. Такі випадки є. І, на превеликий жаль, доля багатьох цих людей теж невідома, бо їх нібито зафільмували на камеру, що їх видворили за територію окупації, а що з ними далі – невідомо. Щодо дітей, загалом є випадки, коли дітей незаконно затримували. Частину з них відпускали на волю, і вони залишалися в окупації. Частина з них залишалася в незаконному утриманні, кудись потім їх вивозили. І вони, окупанти, утворювали комісії, так звані, з захисту прав дітей. Ми ж розуміємо, що там, де в них захист, там навпаки. І ці комісії вирішують саме такі випадки, коли з неблагонадійних нібито родин дітей вони евакуюють невідомо куди. А ця інформація теж буде відкритою і буде доступною виключно після деокупації. Але такі випадки є, хай не масові, є і щодо дітей, і щодо дорослих. І ми сьогодні не знаємо про їхні долі взагалі. А щодо захоплення домівок, оскільки неодноразово чули попередньо, що окупанти перевозять свої родини, захоплюють домівки, виганяють місцевих або домівки тих людей, які вже виїхали, евакуювалися ще на початку. Що з цим? Чи дійсно далі вони продовжують? І як бути людям з тим, що вони поки втратили своє житло? Списки житла, яке підлягає так званій націоналізації, постійно з'являються ці списки. Це за участі колаборантів серед голів або активу ОСББ. Це за участі певних колаборантів, які пішли там до так званого виконкому працювати. Віджим житла почався практично з першого місяця, може, окупації. І станом на сьогодні він такий тихий, повзучий, але продовжується. І про це інформація постійно з'являється нова. І ми розуміємо, що ми повернемося просто в порожні оселі, розграбовані. Там, де вони не змогли щось винести, вони руйнують, тобто розстрілюють техніку або меблі. Просто все там, це м'які меблі, там можуть порізати техніку, просто реально розстріляти з автомата і піти. Пункти пропуску. Чи збільшилась їхня кількість? І, власне, чи можуть місцеві їздити Бердянським районом з одного населеного пункту, наприклад, в інший населений пункт? І чи їх якось додатково зараз перевіряють, фільтрують, так би мовити? Здається, 15 січня це була перший анонс від окупантів, що повинно організовувати контрольно-пропускний режим і отримувати перепустки місцевим для виїзду за межі населеного пункту. От чи 4, чи 5 разів вже це було перенесено, на щастя. І остання дата – це було 1 квітня. Тобто перепустки з 1 квітня, і це було перенесено чи на 1 червня, чи на 1 липня. Ну, я думаю, що це вони вже не дочекаються на те. Вони не можуть організувати під повним контролем, тримаючи територію, маючи там тисячі орків, тисячі цих поліцейських, воєнної поліції, Росгвардії тощо, вони не можуть організувати контрольно-пропускний режим. І постійно переносять його дію. Вони не можуть організувати взагалі нічого. Це один із пунктів. Тому люди, які переміщаються по окупованій території, підлягають фільтраціям, перевіркам тощо, виключно на рівні того, на кого вони потраплять. Тобто, які там, як будуть відноситися ті орки, які стоять на блокпостах, до місцевих, в якому вони будуть настрої, який це підрозділ, залежить від цього. І постійно будуть запитувати про паспорт.
Це постійно запитання, чому ви без паспорта, чому ви там не переоформили машину, ну це не обов'язково, але запитують інколи. Про паспорт запитують, да, перевіряють там з якимись своїми базами, у них там ротації постійні, так що вони не знають, там ліва рука не знає, що робить права рука. Тому ну, місцевим мешканцям це може інколи навіть і допомагає, що росіян повний бардак, і це для наших людей більш комфортно рухатись. Просто люди мешкають за принципом таким: менше рухатись, менше виходити з дому, раз на тиждень, раз на два тижні вийшли за продуктами і додому чекати на деокупацію. Отак от люди живуть. Знову, в них не так сталося, як гадалося. І оця проблема з паспортизацією, взагалі з переведенням місцевого мешкання на російські стандарти, в них не задалося це. І вони отак от всіма можливими способами, всіма репресіями, давай-давай, беріть паспорт, вони ж хочуть планувати і анонсувати вибори якісь там чергові. В них там єдиний день виборів. Вони планують на осінь, не пам'ятаю, на який місяць, планують щось там на кшталт якихось виборів проводити, сподіваючись, що вони ще будуть цю територію контролювати. І крім того, вони дуже хочуть, щоб під час контрнаступу вони кричали про те, що тут мешканці, тут громадяни Російської Федерації для свого внутрішнього споживача. Чи діє інфраструктура, чи працюють медицина, чи працюють магазини, чи люди мають змогу поповнювати і задовольняти свої базові потреби? Магазини, супермаркети, вони існують, але вони з російськими товарами, з незрозумілими цінами. Аптеки так само. Медикаменти – це проблема номер один. Медикаменти – це взагалі величезна проблема. І якщо є можливість передати щось в окупацію через якихось пасажирів чи водіїв, які їдуть, то це буде там якісь трошки якихось медикаментів в окупацію, бо їх там просто немає нормальних, навіть за гроші, за великі гроші. Російські медикаменти неякісні. Про це знає вся окупована територія. Це просто в крайній низької якості. Краплі сердечні не допомагають, знеболювальні не допомагають. Там будь-які гроші люди віддають за нормальні медикаменти, тому якщо є можливість передати, вони там просто будуть щасливі, неймовірно. Солодощі – те ж саме. Я не знаю, ну просто всі товари, все, що там є, це все погане. Медицина працює, багато лікарів виїхало, ті, хто залишилися, їх не вистачає в плані тому, що немає обладнання, викрадається обладнання і вивозиться обладнання, немає всього обладнання і на ньому неможливо працювати. Наступний момент – це те, що окупанти теж, їх багато, неймовірно, тих, що поранені, і вони примусово займають ці медичні заклади, поверхи в лікарні, або жити, або лікуватись поранені. Ну і загалом, яка може бути медицина без медикаментів? Тому хворіти – це неймовірно небезпечно в окупованій території. Водопостачання жахливе. Дніпровський водогін практично вже не працює, тобто вода в Бердянську відсутня в районі і в Бердянську. Вода береться з річки Берда в край низької якості, трошки домішується іншої води, і зі скважин з'явилися на вулицях колонки, так як це було у 80-ті роки. Питної води офіційно в Бердянську практично немає. Про санітарні норми мови не йдеться взагалі. Тобто це жах, зубожіння і просто порушено все, що є в плані інфраструктури. Вивозиться майно зі шкіл, грабується кожна структура, кожний заклад, куди заходять окупанти. Я вже мовчу про порт, про такі там заклади, де було багато майна, якісь бізнесові. Вивозиться вся техніка, що можна, комунальна, яка цікава. Тому ми повернемося і треба буде вкладати мільйони, мільярди, мабуть, у відновлення цього всього. Бо вони не гребують абсолютно нічим, ні шторами, ні столами, пелюстками з нової української школи, ні комп'ютерною технікою. З комп'ютерів бердянських шкіл маячки встановлені, GPS-маячки маякують з Ростова, там, з Томська чи звідти. Тобто можна відстежувати, куди їх вивозять? Ну, певну техніку, яка була з GPS-маячками, да. І вже ця техніка звідти маякує. І зважаючи на досвід того ж Херсону, це швидкі допомоги поїхали в Росію, вивезені, вкрадені. Це вся техніка комунальна водоканалу,
колісна і не тільки техніка. В Бердянську розукомплектовано практично повністю порт. Це двигуни, порізані на метал, не як двигун він їм потрібен. Навіть як метал, вони не розуміють навіть, що з ним робити. До початку повномасштабної війни зазвичай жителі Бердянського району вже починали готуватися до відкриття до початку курортного сезону. Відповідно, бюджети також отримували звідсіля вагому частку. Тобто і люди жили за рахунок курортного сезону, і бюджети поповнювалися. Що зараз з цим, відповідно, що з курортним сезоном? Зрозуміло, що його проводити, як завжди, неможливо, оскільки окупанти все захоплюють. І, відповідно, бюджети ніяк наповнювати. Як бути людям в цих ситуаціях? Потужність Бердянська, саме Бердянська, це мільйон туристів на рік, на курортний сезон, мільйон людей. Це не проблема для Бердянська протягом всього літа і початку осені, кінця весни, прийняти мільйон відпочиваючих в законі, в незаконній готелі, неважливо. Але минулого року що це було? 500 людей чи 2000 людей максимум. Тобто відпочиваючі, звідки вони поїдуть? Вони ж не поїдуть. Ми не маємо сьогодні відпочиваючих, які звідкись поїдуть. Тобто звідки? З Росії вони не їдуть. З окупації Донеччини, Луганщини вони не їдуть. Вони звикли там протягом 8 років окупації їздити у себе всередині окупованої території на узбережжі Азовського моря, східніше Маріуполя, в ті міста, містечка, села, де була там певна інфраструктура туристична. Все. Тобто до нас нема кому їхати. Але в окупантів все добре. Вони десь фільмували, що нібито якісь туристи поїхали, робили там фотки, відео біля потяга. Потім біля потяга нібито вони зустрічали туристів. Знову ж таки, показати це в Москві. Хоча туристів нема. Які там туристи? Звідки вони? Мабуть, з числа самих окупантів. Там плюс-мінус, да. Якихось дітей вони запрошували до таборів, які вони ж захопили. Чи готуються окупанти тікати? Можливо, будують зараз додаткові фортифікаційні споруди, які, на їхню думку, можуть їх врятувати і, власне, як то кажучи, однією ногою вже на вихід? Однозначно, вони на старті. І окупанти, і, що найприємніше, колаборанти, причому колаборанти вже доволі давно, намагаються зрозуміти, що їм робити, якщо або коли почнеться шухер. Окупанти, відповідно, з військової точки зору, вони, починаючи десь з нового року, почали окопуватися дуже активно. Рили бліндажі, рили укріплення, везли зуби дракону, з Бердянська виробляли їх, з Маріуполя, по всій окупованій території. Вони вибудували кілька ліній оборони, і одна з них нещодавно... Журналісти наші бердянські розвідали, що одна з ліній оборони в області має довжину 70 кілометрів. Це не каже про те, що вони дійсно готуються зустрічати. Це лінія оборони, яка знаходиться не зовсім на фронті, не зовсім на лінії розмежування. І ці лінії оборони, це ними прориті шляхи сполучення і розв'язки і біля Бердянська, і в бік Маріуполя, в бік Мелітополя, тобто вздовж узбережжя в тому числі. Тобто вони розуміють, що їм і там прийдеться оборонятись. Окупанти – це номер один, хто навів паніку взагалі. Бо вони оцим підготовкою оборони і світовій спільноті, і нам на підконтрольній території, і колаборантам дали зрозуміти, що щось іде не за сценарієм, і що вони не отримують і в перспективі не утримають окуповану територію. Пане Вікторе, я вам дуже дякую за розмову. Дякую. І віримо в Збройні Сили України. Віримо в ЗСУ, да. Дякую.